За моєю спиною понад 200 активістів. Це громадяни, яким остаточно увірвався терпець. Вони подолали понад 200 кілометрів, щоб звернути нарешті увагу влади на свою проблему. Проблема об'єднання громади, яка тягнеться вже понад 3 місяці і ніяк не вирішиться. Це вже 10-й приїзд активістів із Хустського району до ОДА за час існування проблеми і вже другий за поточний тиждень. Вони настільки зневірилися, що у буквальному сенсі ховають децентралізацію. Адже через затягування уже втратили близько 5 мільйонів гривень. Без підпису москаля ризикують втратити ще один бюджетний рік. Ми вже втратили співпрацю з фондами регіонального розвитку. Фонду регіонального розвитку України, ну, як нам повідомили. Ну, і зараз, якщо нам в найближчий час не підпишуть це розпорядження, ну, пан Москаль, тому що він має право, його адміністрації, то ми, на жаль, втрачаємо один бюджетний рік. Експерти запевняють, що рішення громада приймала правильно і згідно із законом, тому й ОДА повинна виконати свої прямі обов'язки. Кілька разів були в цих громадах і переконалися, що весь процес обговорення, всі рішення прийняті, ми ж консультуємо людей, прийняті правильно. Відповідні звернення ми зробили і повідомлення в Асоціацію міст України, в Мінрегіон відносно тієї ситуації, яка загалом створилася на Закарпатті. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому числі в тій частині, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. А от щоб отримати пояснення затягування процесу від представників ОДА, активісти готові чекати. І за декілька годин мітингу до них все ж виходить заступник москаля Віктор Мікулін. Найперше, що активісти від нього чують, це те, що ні в одному варіанті перспективного плану, а їх є 4, не передбачено об'єднання їхньої громади. Ні в одному варіанті проєкту перспективного плану не передбачається це об'єднання громади. Втім, що у понеділок активісти отримали позитивну відповідь від Ольги Кучеренко з приводу свого об'єднання. Більше того, з економічною стороною об'єднання громади проблем нема. Тому припускають, що єдина мета влади – присвоїти кошти. Їй сказали, що ми проти об'єднання. І коли ми до неї підійшли, вона сказала, об'єднуйтесь, тому що каже, що лише з фонду розвитку на розвиток інфраструктури ви будете мати у 2 рази більше. Навіть не ті 5 мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, 7, може, 8 мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять. Щоб не йти з пустими руками, активісти просять заступника москаля надати позитивний висновок щодо проблеми громади. Але чиновник запевняє, що не має для цього повноважень. Користуючись тим, що сьогодні губернатор у відрядженні, право підпису ви маєте, ми просимо вас надати нам сьогодні позитивний висновок. Якщо і підпишу цей висновок, то він буде не установ законному порядку, він нікчемний буде, тому що я не уповноважений. Раз, оце серйозне питання. Може підписати тільки голова обласної державної адміністрації. Виникає інше питання, чому за весь час адміністрація не взялася допомогти громаді, а тільки замовчувала. Чому за рік уже ви нічого не робили для того, щоб допомагати громадам? Тому що ви мали пояснити ще нам 4-5 місяців назад, коли ми лише думали об'єднуватися. Але, виявляється, комісія на чолі з губернатором не працювала уже впродовж декількох місяців. І тепер потрібно створювати зовсім іншу. В області створена комісія. Її очолює голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради. Група, комісія, вона повинна засідати і визначати стратегію об'єднання громад. На жаль, вона не збиралася вже декілька місяців. Ви знаєте. Ілі скільки. Вже можна сказати. І сьогодні я прошу Геннадія Геннадійовича, що доручить Геннадій Геннадійович мені це питання, щоб ми утворили нову групу комісії. Закарпатське ОДА довело до того, що в Закарпатті добровільного об'єднання громад не буде. Вашими руками це зроблено. Будь ласка, доховайте його вже до кінця. І ви нам сказали в очі, хлопці, ви є економічно спроможною громадою, ну, але по підрахунках. Нащо нас футболити? Віктор Петрович до Геннадія Геннадійовича, Геннадій Геннадійович до Віктора Петровича. Щоб затягнути час, щоб ми в цьому році не попали у фінансовий рік, да? 2017.
Спасибі вам велике. Натомість чиновник запевняє, що найближчим часом проблемне питання фінансування для громади буде вирішено. Мене запевнили, що Віктор Петрович, що на цій урядовій нараді із донорами буде вирішено питання щодо фінансування об'єднання громад. І якщо вони сьогодні домовляться, буде фінансування. Після закінчення децентралізації на Закарпатті можуть залишатися всього 3 або 4 райони. Будуть ліквідовані і районні адміністрації. Але для цього потрібен новий перспективний план. На його розробку доручення дає обласна рада на пленарних засіданнях. Але Віктор Мікулін обіцяє наступного тижня зібрати експертну групу для проведення консультацій. Громада, у свою чергу, готова мирно вирішити проблемне питання. В іншому разі будуть звертатися до президента та уряду.